І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. За ніч у Тернопільській області трапилося дві пожежі. Близько пів на першу ночі у селищі міського типу Хоростків Гузятинського району загорілася господарська будівля, літна кухня. Вогонь горів на площі 5 квадратних метрів, про це повідомив оперативний чергове управління з питань цивільного захисту населення Анатолій Крук. О другій ночі трапилася пожежа у Тернополі на вулиці Живова, 9. Загорілося недіюче торгове приміщення одного із підприємств. Вогонь горів на площі 1 квадратний метр, пошкодив спецодяг працівників, повідомив Анатолій Крук. Вчора о 23:30 на проспекті Злуки, 45 у Тернополі трапилася ДТП. Зіткнулися два автомобілі – БМВ і таксі «Шевроле Авео». Про це повідомив оперативне чергове управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. І як розповіла нам лікар швидкої допомоги Марія Вовчук, внаслідок аварії до університетської лікарні госпіталізували двох людей – водія і пасажирку таксі. У водія 65-річного чоловіка закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій грудної клітки і шийного відділу хребта. А у пасажирки 23-річної жінки закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, ссадна верхньої правої повіки. І вчора о 22:31 бригада медиків виїжджала на виклик у Зборові. Там 57-річна жінка впала зі сходів. Травми були несумісні з життям, вона померла до приїзду медиків, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. З 9 до 16 години у Бараші, Бучацького району та в Підволочиську. З 9 до 17 у селі Добриводи з Баразького району, у Залісі, Збручанському, Озерянах і Вовківцях Борщівського району. У селі Малі Вікнини з Баразького району, у Лановецькому районі в селі Нападівка. У Монастириськах і в Коробці Монастириського району, у Підгаєцькому районі у селах Старе місто, Боків. У Теребовлянському районі – у селах Хмелівка, Струсів, Остальці та в Теребовлі. У Шумському районі – в селах Сураж, Бірки і Мирове та у Чорткові. З 10 до 16 години – у Козові, у Сапанові і в Старому Почаєві Кременецького району. З 10 до 17 години – у селах Цебрів, Жабеня і Підберестці Зборівського району. До 24 години – в селі Великі Гаї Тернопільського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. Сьогодні, 7 лютого, у канадському Кенморі розпочинається 7-й етап Кубка світу з біатлону. Триватиме він до 14 лютого. Участь у цьому кубку візьме спортсмен із Тернопільщини Андрій Підручний, саме у 7-му етапі. Сьогодні о 19-й годині розпочнеться індивідуальна гонка на 20 кілометрів. У суботу, 9 лютого, о 21:30 відбудеться естафета 4 кола по 7,5 кілометрів. І у неділю, 10 лютого, о 20-й годині пройде гонка «Мас-старт» дистанцією 15 кілометрів. Трансляцію змагань можна буде переглянути на UA-біатлон. Зазначу, зараз на Кубку світу у рейтингу серед чоловіків наш Андрій Підручний на 24-му місці. Українські спортсмени Артем Прима на 29-му, Сергій Семенов на 43-му, Артем Тищенко на 77-му, на першому місці норвежець Йоханнес Тінгнесбьо, на другому француз Мартен Фуркат і на третьому місці росіянин Олександр Логінов. За добу у Тернополі народилося 12 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 5 малюків, це 2 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила чергова медсестра Марія Савіцька. І в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 7 новонароджених, 4 хлопчиків і 3 дівчинки, розповіла акушер Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. Сьогодні на Тернопільщині очікують хмарну погоду з проясненням без істотних опадів, повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. На дорогах буде ожеледиця, вранці слабкий туман, вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря коливатиметься в день від 0 до плюс 5 градусів. У Тернополі від 1 до 3 градусів тепла, розповіла Оксана.
Оксана Озимків. І на цьому у мене все. Бажаю вам вдалого настрою, за будь-якої погоди і гарного дня. До зустрічі!